Сьогодні в одному гурті Так. музичному, як гурт називається? Фос. Followers of Zoo, можна сказати. Ми з ним фактично почали займатися з 13-го року. І нас дуже, можна сказати, підтримуємо його. І Сережа, це та людина, яка завжди мене підтримувала. І я в будь-якому разі буду здатний на все, спроможний, щоб піти на підтримку і допомогти їм в Гурті цьому. він на Гурті чому грає? він гітарист, Гітарист. він грає на гітарі дуже добре. Він працює же звукарем на Зорі. І він займається, тобто він повністю горить музикою. Тобто він в нашому гурті він є одним з тих, що двигуном цього процесу. І ми займалися, продовжуємо займатися, і пісні складаємо. Він цікавиться історією музики, він цікавиться те, як вона складається, біографією музикантів. Для нього він взагалі повністю горить музикою. Він ще, можна сказати, ще з 9 класу повністю визначився цим займатися. Він вже Ви має давно певний. знайомі з ним? Я з ним вчився в школі, і фактично, як тільки ми почали займатися музикою, як можна сказати, юнацьке таке захоплення. Ви пробували скільки там? 3-5 років останніх ви знайомі? Ми знайомі, десь більше, я з 5 класу з ним, більше 10 років десь. Скажіть, його характеризуєте як людину? Я його характеризую як людину, що він наполегливий. В будь-якому разі він вміє критично мислити. Тобто, коли я потрапляв в ситуації, коли мені потрібна була допомога, він мені говорив: «Влад, тут треба подумати так і зробити». В будь-якому разі він не з тих, хто буде нариватися на конфлікт. Він людина, яка. Він музикант. Він, ну, якби я зрозумів, я б не зрозумів, якби пред'яви були спортсмену, якби були пред'яви запальним людям. Він на конфлікт не наражався. І основний посил, займатися тим, чим сподобається, я не знаю. От для мене подібна ситуація викликала не просто емоції, я просто був збентежений, можна Ну, сказати. він мирна людина, агресивна Він людина. мирна людина повністю. Повністю, Ну, от рідні як кажуть, що він не спортсмен. Він не не ходив спортсмен. ніколи в спортивний зал, не Ні. боксував, не Ні. нокаутер і не Ні. панчер. Ну, ви ж розумієте, що в будь-якому разі, якщо ти йдеш в спортивний зал, то ти йдеш для підтримки якоїсь фізичної форми. І ця фізична форма потім має якось вирости. Він цим не займався. Він, як і я, був патлачом з довгими косима. І зрозуміло, що з деякою мірою від людей спортивної зовнішності були такі пред'яви, що давай. Що ти патлач, що ти цей. Це зовсім інший А те, що з ним зараз сталося, як ви сторона. переживаєте цю ситуацію? Я цю ситуацію проживаю на рівні з усіма. І для мене це особиста втрата. Для мене, якщо я буду тримати кулаки за Сергія, і я готовий боротися за Сергія. До останніх, і я знаю, що він просто невинний. Тобто, так, вбивство з необережності. Там навіть було в самому ухвалі неправильно написана стаття. І там є до чого прикопатися. І він не заслуговує такого терміну, і він не заслуговує тримання під вартою. Він цього не заслуговує просто. Він дружня людина, у нього багато друзів. Так. Всі вже зараз знають про цю ситуацію, всі за нього Ми переживають. максимально вже повідомимо все.